Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях дуже цікавий гість. Це Сергій Комісаренко, вчений, біохімік, академік Національної академії наук. Вітаю вас. Добрий день. Я не знаю, чи це буде. Я вас вітаю, але не знаю, коли буде передача. І перше до вас таке питання. От ви президент Українського інституту миру. В Україні наразі дуже відомо, що мир у нас в дефіциті, тому що ми бачимо ситуацію на Донбасі, і чомусь отже проходять роки, але не вирішується ця ситуація. Це тому, що не дають вам працювати в цьому напрямку, і, в принципі, громадськість і всі, хто реально може якимось чином пришвидшувати вирішення цього питання, просто відсторонили від цього процесу, як ви вважаєте? Ви знаєте, що я трошки зроблю уточнення. Справа в тім, що я насправді займаюся проблемами миру, і я є першим заступником голови Української Ради миру, яку очолює Леонід Макарович Кравчук. Але цей інститут миру і демократії зараз став віртуальним. Я дуже щільно співпрацював з дуже відомою людиною у нас, це з академіком Богданом Гаврилишиним. Я думаю, що ви добре знаєте Богдана Дмитровича Гаврилишина. І цей інститут був створений десь у 2002 році, тоді, коли я брав участь в політичному житті. З того часу вже минуло багато років, я повернувся повністю в наукову діяльність, і цей інститут став віртуальним. Але все одно мене дуже хвилюють проблеми миру, я роблю все, що можна для миру в Україні. І зараз моє головне завдання – це боротися з біозагрозами, зокрема з загрозами, пов'язаними з поширенням коронавірусу. Але все ж таки, якщо подивитись на ситуацію щодо війни в Донбасі, до проблем вірусу і все, що з ним зв'язано, ми повернемося трішечки пізніше. А от з вашої точки зору, чи є, в принципі, перспективи мирного врегулювання конфлікту у найближчі часи? Чи ми просто будемо дивитись на те, що в нас цей конфлікт буде там 10, 20, 30, 50 років? Тобто ми ж розуміємо, що є, в принципі, прецеденти там з партизанськими рухами чи неконтрольованими територіями. Країни живуть реально десятиріччя. Навіть якщо брати Афганістан, там частину країни контролює рух Талібан, а частину уряд, який підтримується закордонними військовими. Тобто, в принципі, от коли можна чекати в реальності якоїсь зміни на Донбасі? Ви знаєте, що, як на мене, це абсолютно очевидно, як довго буде конфлікт. Все повністю залежить від Росії. Як довго вона буде підтримувати цей конфлікт, так довго воно буде продовжуватись. Останні події в світі, зокрема поширення пандемії коронавірусу, може все-таки призвести до того, що Росія перегляне свої позиції і вийде повністю як фізично з нашої території, так і, звичайно, за допомогою тієї масової допомоги, яку вона надає нашому Сходу. Ви знаєте, про що йдеться. Якщо ж Росія буде продовжувати цей конфлікт, це, знаєте, як і вогнище. Ось воно нібито все вигорає і все припиняється, але трошки треба додати туди пару деревин, так? Трошки підлити, можливо, спирту, і воно знов починається. Так і Росія. Їй, напевно, вигідно підтримувати конфлікт на сході України. Вона його фактично ініціювала, вона його започаткувала, вона його зробила, вона його підтримувала. І як довго вона буде підтримувати, так довго і він буде продовжуватися цей конфлікт. Якщо все ж таки подивитись на цю ситуацію і заглибитися в суть конфлікту, ми ж розуміємо, що абсолютна більшість там громадян України воюють з сторони непідконтрольних територій. І якщо навіть
прийти до висновку, і що ситуація так буде складатися, що Росія звідти виведе всі свої війська, умовно, не буде допомагати, таке інше. Але все ж таки, ми бачимо, наприклад, що в тому ж Афганістані, якщо просто от паралелі такі проводити, йому ніхто з інших країн не допомагає. І нічого не заважає Талібану фактично контролювати половину Афганістану. І є підтримка, немає підтримки. Тобто, якщо Талібан підтримували раніше Сполучені Штати, коли там був Радянський Союз в Афганістані, то там була підтримка з-за кордону, і американці цим навіть хизувалися, що вони патріоти і новітнє озброєння поставляли для вбивства радянських солдат. А якщо ми бачимо ситуацію в Україні і в Афганістані, зараз, наприклад, рух Талібан ніхто не підтримує. Але ми все одно бачимо, що навіть військові НАТО нічого не можуть зробити. І навіть Трамп зараз через «не хочу, не могу» все-таки сідає за стіл переговорів з Талібаном і підписують мирні угоди. І домовляються про вивід військ з Афганістану. Тобто, не вважаєте ви, якщо просто подивитися на ситуацію в Україні, якщо навіть і не буде там ніякої Росії, Америки, в нас та Євросоюзу, ніхто не буде впливати на цей конфлікт, то ті люди, які там живуть, вони нікуди не зникнуть. Зброя, яка в них там точно є, вона теж нікуди не зникне. І яким чином можна тоді реально сподіватися на мирне вирішення цієї проблеми? Як на мене, ця аналогія, яку ви наводили, абсолютно неадекватна тому, що відбувається в Україні. Коли ви говорите, що Трамп починає переговори з Талібаном, які знаходяться в Афганістані, це йде розмова різних країн з різним населенням, з різним розумінням, що таке демократія, що таке... А ми зараз говоримо про населення України, які щонайменше 70-80 років жили, а я можу сказати, і вже століттями, жили на цій території, і зрештою у нас ніколи не було конфліктів. Цей конфлікт почався абсолютно, на мою думку, інспірований штучно, і тому він і продовжується. Якщо зникнуть зовнішні причини, які викликали цей конфлікт, він, зрештою, абсолютно вщухне. І потім ми за допомогою вже тоді переговорів можемо домовитися, на яких умовах ці регіони повернуться в повному розумінні цього слова до складу України. Чи там буде певною мірою амністія для людей, які воювали і вбивали один одного. Це територія України, це не те населення України. І якщо забути, що трапилося в 14-му році, то в 13-му, 12-му, 11-му, 10-му роках і перед тим, там було абсолютно нормальне життя. В тому сенсі, що воно було таким, як воно і мало бути. Ми, звичайно, хотіли б жити краще. Ми хотіли б жити заможніше. У нас, я, наприклад, вважав би, що шахтарів потрібно було закрити шахти, ті, які збиткові, людей перевчити на іншу спеціальність, надати їм, тільки не викинути, звичайно, їх на вулицю, а надати їм можливість працювати, забезпечити гідний рівень життя, так, як воно було в Британії. В Британії, де я маю добрий досвід, напевно, ви знаєте, що я 6 років був першим послом України в Великобританії і дуже ретельно вивчав їхній досвід. Вони, це була найбільша країна в світі, вони, зрештою, позбулися імперського менталітету, вони реформували свою економіку, вони багато робили, вугілля виробляли. І Майкл Хезлтайн в уряді Маргарет Тетчер фактично закрили всі збиткові шахти, але вони перевчили це населення. А це було вкрай складно зробити, тому що шахтарські профспілки були найбільш потужними в Британії і казали, що якщо їм не подобається який прем'єр-міністр, то вони його можуть миттєво скинути. Але їм не довелося скинути Маргарет Тетчер, а вона поламала їх. І зрештою, зараз в Британії немає збиткових шахт, а та кількість людей, яка звільнилася, вони всі мають прибутки, вони всі працюють, їх забезпечили гідним рівнем життя. Те ж саме стосувалося оборонної промисловості, судобудування, металургійної промисловості і так далі. Тобто нам потрібно було робити практично те ж саме. Між іншим, Донбасський регіон, його індустрія з'явилася завдяки кому? Британцям, бельгійцям і французам. Не російській імперії, ніяким чином.
Зрозуміло. Якщо подивитись на ситуацію трішки з іншого боку, ми ж розуміємо, що після того, як в нас відбувся державний переворот, деякі називають революцію гідності, ми все ж таки не бачили якихось заяв щодо закриття шахт на Донбасі і звільнення тисяч працівників. В принципі, там розкол саме в суспільстві почався з питання мови, з питання нашої героїчної радянської історії, з питання, куди нам йти, бути нам нейтральною країною, чи йти до таможенного союзу, чи там до європейського, підписувати асоціацію, не підписувати, вимагати від європейців кошти на переобладнання своєї промисловості для того, щоб мати конкурентні хоча б умови однакові з підприємствами з Євросоюзу. Тобто в цих питаннях основних полягала суть. А ми зараз бачимо, якщо подивитись на цей розкол, в Британії такого точно не було. І тут домовитися буде дуже важко, тому що є вже низка законів, низка квот щодо дискримінації і російської мови, і історичної справедливості, і дуже багатьох питань. І щодо вирішення все ж таки цього основного питання миру, потрібно всі закони кудись чи відмінити їх, чи переформатувати у доступному форматі. Вам не здається? Ну, я відразу вам скажу, що ви інколи називаєте такі терміни, які я не розумію. Ви говорите «історична справедливість». Я думаю, що кожен з нас під історичною справедливістю бачить зовсім інші речі. Ви можна мене людина, так бачите. Ви сьогодні запросили на розмову, і я досить ретельно підготувався в тому сенсі, що я приглянув останні новини світу, останні цікаві дуже новини щодо пандемії коронавірусу. Ми з вами починаємо розмову, я тепер бачу зовсім про інше. Я є академіком Національної академії наук України, я відповідаю і Академії медичних наук, я відповідаю за медико-біологічні проблеми, і я думаю, що вас буде цікавити саме ці проблеми. Коли ви переводите їх в політичну площину, я б сказав би, от проблеми з миру, тут я виступаю абсолютно не як фахівець, не як член Національної академії наук, а як звичайна пересічна людина. І я так відчуваю за вашими питаннями, що ми стоїмо на різних, а можливо і не зовсім різних позиціях. В цьому немає нічого поганого, тому що кожна людина може мати власну думку. Але коли ви говорите проблеми з російською мовою, я не бачу ніяких проблем з російською мовою. Колись я був кандидатом в президенти України в 2004 році, я відвідував всі регіони, я виступав українською мовою на Донбасі, виключно українською мовою, мене абсолютно нормально сприймали. І ще й тому, що перед тим, я колись був віце-прем'єр-міністром, який відповідав за гуманітарне питання, і ніхто ніколи не ставив питання про те, що людей треба примушувати говорити українською мовою. Вони говорять тією мовою, яку вони знають. Я не знаю, скільки ви знаєте мов. Я знаю, що найменше, ну, я знаю добре англійську мову, французьку мову, трошки володію німецькою мовою. Я вважаю, що знання багатьох мов – це тільки допомагає людям спілкуватися. Погоджуюсь повністю. Їхні професійні діяльності і так далі, і так далі. Але ніхто не може примушувати іншу людину розмовляти іншою мовою, якщо їй вона не подобається. Зовсім інша справа не про ту мову, якою ти розмовляєш, спілкуєшся, а от державна мова. В країні повинна бути державна мова. Це абсолютно нормальна ситуація. Але все ж таки, так, дійсно, ми розуміємо. Я розумію, що зараз ми трохи відклонилися від основної суті нашої розмови. Якщо все ж таки більш професійно підходити до саме вашого напрямку в науці, то, якщо я не помиляюсь, і якщо брати інформацію з інтернету, ви вирішували проблеми імунітету саме тих людей, які ліквідували Чорнобильську аварію. І якщо я правильно розумію, тобто там у вас були дослідження з того приводу, що якщо маленькі дози радіації впливають на людину, то сили імунітету організму людини, вони фактично зменшуються, якщо на цю людину впливає радіація. І такі от щодо пухлини, віруси, ці всі хвороби, вони починають розвиватися швидше, якщо на людину впливає радіація.
І от, в принципі, в мене тоді логічне питання, а чому навіть от пухлини зараз лікують все ж таки радіацію? Тобто, фактично, зменшують імунітет організму, щоб вони не розвивалися. І саме в нас проходять різні етапи опромінення, щоб не допустити розвиток раку. Тобто, якась от дисонанс трошки є. От ви, як спеціаліст, можете пояснити, от, і чи я просто не орієнтуюся саме в деталях цієї проблеми? Ніякого дисонансу немає. Взагалі, проблема розвитку злоякісного росту, тут коли часто називають рак. Раки – це, як правило, пухлини епітеліального походження. І рак, не всі пухлини є, умовно кажучи, раками. Але рак зараз називають просто злоякісний рост. Ну так, в побуті. Ви абсолютно справедливо згадали, мені навіть приємно, що ви про що ми провели фактично унікальний експеримент. Зрештою, ніхто, звичайно, не робив експеримент на людях, але ми просто відстежували вплив малих доз радіації на здоров'я людей, зокрема, на їхню імунну систему. Чому це дослідження було унікальним? Тому що зрозуміло, що ніхто не буде спеціально промінювати людей різними дозами з тим, щоб подивитися, як воно впливає на їхню імунну систему. Але так сталося, що коли відбулася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, я відразу зрозумів, що більше чи менше, в залежності від дози, це буде впливати на різні органи людини і, зокрема, на імунну систему. Я імунолог, я очолюю відділ молекулярної імунології в інституті, яким я керую. Це дуже близько до мене. Я працював і вчився тоді в інституті Пастера в Парижі, ну, один з найбільш відомих наукових центрів, який займався проблемами імунітету, зокрема. І тому я запропонував вивчити, що відбувається з імунною системою людей, які працювали те, що ми називаємо ліквідаторами. Це молоді люди одного віку приблизно, однієї статі. І за допомогою Центральне воєнно-медицинське управління, це ВМУ радянської армії, я домовився, що ми вивчимо імунітет у людей, які отримали дозу, яка вважалася абсолютно безпечною. Це 25 БР, біологічних еквівалентів рентгену. І ми показали, що у цих людей значно зменшується система природнього імунітету. Природний імунітет, носієм, так звані природні клітини-кіллери, які відповідають саме за противірусний і за протипухлинний імунітет. Вони зменшувалися, що можна було передбачити, буде у цих людей, можливо, викликати більше злоякісних пухлин і менша резистентність проти вірусу. І так воно було, зрештою, підтверджено. Але, коли ви говорите радіація і пухлина, справа в тім, що радіація пошкоджує генетичний апарат клітини, нормальної клітини чи трансформованої клітини. І тому вже давно відомо, що можна використовувати досить жорстке радіаційне випромінювання, наприклад, так звані кобальтові гармати, з тим, щоб цілеспрямовано пучком променів брати, не випалювати, а руйнувати генетичний апарат злоякісних клітин. Звичайно, при цьому і оточуючі клітини нормальні, вони теж руйнуються, але значно менші частині, крім тих клітин, які є пухлинами. Це був такий підхід, який зараз використовується все менше і менше, тому що зрештою він досить токсичний. Зараз з'явились нові методи з розвитком сучасної біології, які дозволяють за допомогою чи зміни генетичного апарату злоякісних клітин, чи доставляючи до цих клітин за допомогою відповідних переносників токсичні речовини саме для пухлини, руйнувати ці злоякісні клітини. Тобто зараз відбувається дуже потужний, висококваліфікований наступ на злоякісний рост, чи називіть його на рак. І вже ми маємо приклади повного лікування злоякісних пухлин, наприклад, меланом, одна з найбільш злоякісних, це не рак, але це іншого типу пухлин, але вона злоякісна. І якщо раніше вони практично не були виліковуваними, то зараз є інколи до 100%. Тобто є вже і ліки цілеспрямовані
на лікування злоякісного росту. І є методи, які насправді дозволяють їх. От я трошки відволікаюсь, але 2 роки тому дві Нобелівської премії, одна з хімії, друга з фізіології медицини, навіть з хімії, були присуджені саме за роботи з імунології, які продемонстрували, що імунна система, яка стоїть зрештою на обороні, вона охороняє наш організм чи від вірусів, чи від злоякісного росту. Інколи вона працює навпаки проти нас. Так от було вивчено, як це відбувається, і були зроблені інструменти, які дозволяли виправляти імунну систему і призводити до лікування злоякісного росту. Один з дуже красивих і відомих прикладів – це колишній президент Сполучених Штатів Джиммі Картер, якому зараз понад 90 років, у нього було декілька разів і різні злоякісні пухлини, і за допомогою сучасних методів його було повністю вилікувано, і він зараз живий і працює. Угу. Тобто, якщо вас правильно розумію, якщо от відсторонитися від саме лікування, от нас в Україні достатньо багато є атомних електростанцій, і не дай Боже, станеться якась там трагедія чи аварія. З вашої точки зору, Україна готова, як раніше, радянська Україна, якось реагувати на цю аварію і ліквідувати її? От з вашої точки зору, в умові того, що, наприклад, зараз коронавірусом, ми бачимо, що рівень біологічного захисту щодо наших лікарень і людей, він дуже був, ну, його практично зовсім не було. А щодо все ж таки таких от випадків, що, не дай Боже, щось станеться з нашими АЕС, а у нас їх багато. А ви знаєте, скільки у нас АЕС? Ну, якщо я не помиляюсь, 5. І правильно, там по декілька енергоблоків. Ну, 5-4 зараз працюючі, одна закрита. По-перше, ви питаєте, чи зможемо ми. Все залежить від масштабів аварії. Я сподіваюся, що, по-перше, аварій не буде. Зараз значно ретельніше з ними працюють. По-друге, вони не того типу, як була Чорнобильська АЕС. Якщо раніше говорили, що аварія трапилася завдяки помилці операторів, то зараз це переглянуто і вважається все-таки, що її була недоскональна конструкція. Може, саме тому заступник директора Інституту імені Курчатова Лігасов, ну, я точно не знаю чому, але він покінчив, можливо, ви знаєте, життя самогубством, саме тому, що певною мірою він відповідав за конструкцію цих реакторів. Якщо відбудеться аварія, не приведи Господь Боже, нам доведеться боротися з її наслідками, а які будуть наслідки, ми побачимо. Ви розумієте, що життя продовжується незалежно від того, що буває. Бувають аварії, бувають катастрофи, бувають пандемії, але вони минають і життя продовжується, можливо, на іншому рівні. От згадайте Другу світову війну. Американці скинули 2 атомні бомби на Японію. Це погано, правда, загинуло багато людей. Але розрахунки, які були проведені, продемонстрували, що якби продовжувалися військові дії Сполучених Штатів і Японії, то вони призвели б до значно більших жертв. Загинуло біля 5-6 мільйонів з обох сторін. Чи, можливо, всього. Тобто, скинувши 2 бомби, фактично Японія капітулювала. Якби бомб не було, вони продовжували боротьбу до останньої, як це було з нацистською Німеччиною, що, звичайно, призвело... От, пам'ятаєте, напевно, кадри, що було з Берліном після подій, після штурму Берліну. От так само було б і з Токіо, і з тією ж Хіросімою, і Нагасакі. Тепер Японія була практично повністю зруйнована. Але подивіться, це одна з найбільш потужних економік світу. Тобто вони, не можна сказати, забули про війну, але вони з честі з нього вийшли. Німеччина, економіка якої була повністю зруйнована, за допомогою, зокрема, плану Маршала, який допоміг їй піднятися з колін, але зрештою завдяки наполегливості, дисципліни, порядку в Німеччині і бажання створити свою країну заможною, зараз німецька економіка є найбільш потужною.
Так що, ну, в принципі, якщо дивитись, так, якщо дивитись на це питання щодо Японії, ну, риторичне питання, героїчно вийшли вони з війни чи ні, бо там зараз знаходяться дуже багато американських баз. Фактично, Японія йде в фарватері американської зовнішньої політики. І я так розумію, що страни Варшавського договору при Радянському Союзі, що Японія, яка наразі теж продовжує, в принципі, цей тренд, ви як була під фактичною такою економічною м'якою окупацією, так вона і залишилася. Але те, що там розвинули економіку і що Японія зараз досить економічно потужна країна, ну це, звісно, добре, це очевидно і факт. Але якщо повернутися до цього віруса COVID-19 і коронавірусу, який зараз лютує у світі, ми бачимо, що дуже багато питань у багатьох людей виникає щодо хто його створив, звідки він взявся. Міг він з'явитися просто так сам по собі, чи його все ж таки створили? Ви, в принципі, як кваліфікована людина у цьому напрямку, я думаю, що більш от фахово і аргументовано можете дати відповідь. Адже, в принципі, от є версія, що в Ухані, в біолабораторії він просто його якось не втримали. Чи, наприклад, десь є, можливо, в Сполучених Штатах теж були біолабораторії, та якимось чином звідти він узявся. Тобто, дуже багато питань, і от з вашої точки зору, чи можливо, в принципі, такий вірус конструювати штучно в біолабораторії? Можна, звичайно. Але я думаю, що ви занадто багато дивитесь російське телебачення. Зовсім не дивлюсь. Я вам скажу, чому. Тому що тільки зараз єдина можлива країна, може ще деякі особи в інших країнах, весь час говорять про штучне створення вірусу. Ну, ви питаєте про американські бази в Японії, не знаю, чи бували ви в Японії. Американська база залишилася, здається, єдиною, і вона тільки стоїть на охороні можливої межі Японії, тому що Японія, зрештою, з Росією не підписала ще досі мирну угоду. Якщо подивитись на Південну Корею і на Північну Корею, то Південна Корея, зрештою, була врятована військами Організації Об'єднаних Націй і Сполучених Штатів. А якби вона не була врятована, вона зараз була в Південна Корея в тому ж самому вигляді, в якому є Північна Корея. А якщо подивитись навколо, то всі товари, які зараз є у нас в побуті, і автомобілі, зроблені в Кореї, яка практично не існувала після Другої світової війни як країна, вона була практично повністю знищена Японією, яка окупувала Корею. А зараз Корея, Південна Корея, має на увазі, одна з найбільш передових в галузі розвитку технологій. Повертаючись до вірусу. Вірус цей насправді трошки дивний, він химерний. Тобто в ньому є частина, ну ви знаєте, що таке геном, напевне, так? Геном – це послідовність нуклеотидів чи дезоксинуклеотидів, якщо це РНК чи ДНК, і він є носієм інформації. Так от, віруси, вони мінливі, тобто вони весь час міняють свою структуру за рахунок мутагенності. І ці частини вірусу дуже часто переходять з одного вірусу в інший вірус. Це особливо яскраво демонструється в вірусі грипу. Чому? Тому що в вірусі грипу РНК розташована не в одному безперервному ряду, а вона складається з 8 частин. І ці 8 частин можуть перетасовуватися один від одного. І тому вірус, який називається свинячий, напевно, пам'ятаєте, 2009 року був вибух свинячий вірус. У нього були частини з вірусу пташиного, що було б вкрай небезпечно, тому що пташиний грип, у нього летальність була біля 50-60%. Уявляєте собі, яка це була небезпека, але, на щастя, він не передавався від людини до людини, а тільки від птахів до людини. От коронавірус, який ми маємо зараз справу, а взагалі коронавірусів дуже багато. Коронавірусами хворіють домашні тварини, велика рогата хутоба, коти, але коронавірус у них не такий летальний, він не передається, ну поки що не передавався до людей. Існують вакцини проти них, існують ліки, не існує, на жаль, ліків зараз проти коронавірусу, з яким ми маємо справу. Він дуже схожий на своїх рідних братів, які викликали SARS, які викликали MERS. Так от, вивчення геному цього останнього вірусу продемонструвало,
що зрештою він є химерним, тобто в ньому є та частина, яка живе постійно у його постійних господарів, у летючих мишей, і частина від ящерки. А тоді, коли було показано, що цей вірус знаходиться химерним, відразу з'явилися думки, чи не є це вірус зроблений штучно. Зараз практично всі, ну, найкращі вчені, найбільш відомі вчені, вважається, що це відбулося природним шляхом. Але чи можна зараз зробити патогени штучним? Можна. Зараз з'явилася така наука, синтетична біологія, яка дозволяє навіть зробити живу істоту просто з хімічних реагентів. Так, так, можливо. Але ви кажете про те, що є такі лабораторії. Є такі лабораторії, БСЛ-4, як правило, рівня. В Ухані вона була третьою, її підвищили до четвертого рівня. Вони є в Сполучених Штатах, вони є в Південній Кореї. Найбільш потужним, між іншим, знаходиться в Російській Федерації. Там було багато таких лабораторій, які займалися виготовленням біологічної зброї. Але одна з найбільш відомих і діючих – це лабораторія БСЛ 4-го рівня біля Новосибірська, в містечку Кольцово. Між іншим, там нещодавно відбулася пожежа. Я не знаю тільки, чи призвела вона до витоку патогенів. Там є і коронавіруси, там є і ебола, там є і чума. І тоді, коли зброя вироблялася в Радянському Союзі страшенними темпами, величезна кількість була біологічної зброї, не дивлячись на те, що Радянський Союз був підписантом і, між іншим, охороняв конвенцію про заборону біологічної зброї. Але коли Радянський Союз розпався, ви, напевно, чули про це, і створилася Російська Федерація, президент Єльцин був єдиною серед керівників держав, який визнав, що так, в Радянському Союзі вироблялася біологічна зброя, вона залишилася в Російській Федерації, зараз ми її будемо знищувати, і він відкрив для інспекції, міжнародної інспекції, всі практично лабораторії, які займалися, їх було дуже багато, виробництвом біологічної зброї. Там була чума, там була цибірка, і ебола, і інше. Тепер всі ці лабораторії закриті до відвідування. Я дуже сподіваюся, що, звичайно, Російська Федерація не виробляє біологічну зброю, але хто його знає. Вони зараз закриті. А якщо подивитись на цю ситуацію у розрізі того, якщо от ми бачимо коронавірус і яка в нього фактично здатність розповсюджуватися, здатність переноситься від однієї людини до іншої, чи біологічна зброя, вона більш небезпечна, чим цей коронавірус? Чи все ж таки біологічна зброя не така потужна, як цей вірус? От з вашої точки зору, з умови того, що ви, в принципі, добре розумієте цю специфіку. Тобто, якщо ми побачимо біологічну зброю у дії, це буде більш тяжкі наслідки для світу, чи менш тяжкі? Це залежатиме від того, якого типу буде дозброєна біологічна зброя, і як вона буде доставлятися, і які будуть її масштаби. Взагалі біологічна зброя є поганим видом зброї не тільки тому, що це зброя відноситься до зброї масового знищення, як радіаційна, як хімічна, а ще й тому, що вона не має кордонів, і вона є небезпечною навіть для тієї країни, яка її розробляє. Коли розроблялася біологічна зброя, я, звичайно, більше знаю про біологічну зброю Радянського Союзу, ніж інших країн, то, напевно, ну, наприклад, один з моїх колег був керівником науково-дослідного інституту, який займався, зокрема, розробкою біологічної зброї з чуми. От чумна паличка. Проти неї все-таки існують певні ліки, існує вакцина проти неї. Так от вони намагалися зробити за допомогою генетичних підходів, за допомогою молекулярної біології, зробити її таку, щоб її не пізнавала вакцина. Тобто вони міняли антигенну структуру чумної палички, щоб вакцина не працювала проти неї. Ну, розумієте? Вони міняли таким структуру, щоб її не пізнавали існуючі діагностиками. Тобто вони міняли зовнішню оболочку цієї бактерії, вона залишалася
високопатогенною, майже повністю летальною, але така, проти якої не працювали профілактичні засоби, тобто вакцина, і не працювали ліки, і не було діагностики. Тобто її не можна було виявити. Я не знаю, чи я відповів на ваше питання, чи ні. Тобто теоретично зараз практично всі країни світу підписали конвенцію про заборону біологічної і токсинної зброї. Тобто не виготовляти, не робити проти неї діагностики, не зберігати її, не передавати іншим країнам і так далі, і так далі. Але все ж таки, якщо ми бачимо багато країн, у них є біолабораторії такого високого рівня, то навіщо їм, в принципі, тоді ці біолабораторії? Пояснюю. Справа в тім, що рівень біологічної лабораторії відповідає тому рівню патогенів, які зараз займаються. Тобто є 4 рівні, умовно кажучи, патогенів, і є 4 рівня біобезпечної лабораторії. Ну, першого рівня, наприклад, ще ми повинні знати, в СРСР і в Росії ще залишилося. Перший рівень – це найвищий, найбільш небезпечний, на відміну від усього іншого світу. Там найбільш небезпечний рівень – це четвертий. Тобто, коли я зараз говорю про четвертий рівень небезпеки, то це найвищий рівень. Розумієте? От в Ухані, там, в Сполучених Штатах, у Франції, в Італії, де зараз відбувається вибух коронавірусу, я добре знаю з фахівців з Італії, зокрема керівницю БСЛ-4 рівня, тобто найвищого рівня небезпеки. В Мілані є така професор Марія Ріта Жусмонза, моя колега. Так от, навіщо мати четвертий рівень біобезпеки? Чому? Тому що тільки там можна працювати з патогенами четвертого рівня небезпеки, з особливо небезпечними інфекціями. І якщо ви в природі зустрічаєте таку інфекцію, наприклад, з'явилося десь спалах чуми, ви маєте право працювати з таким патогеном тільки в лабораторії четвертого рівня. В крайньому випадку, третього чи третього плюс. Я не знаю, відповів я на ваше питання? Я розумію. Тобто, якщо я правильно розумію, що біологічна зброя все ж таки вона більш загрозлива для світу, ніж оцей вірус, який зараз гуляє. Правильно розумію? Ви правильно розумієте, відповідаючи на ваше питання, ви говорите і говорили і про те, що про розповсюдження, наприклад, патогенів. От, наприклад, сумно відома іспанський грип, так, 18-19-20-х років. Так от, іспанка, яка вбила за різними підрахунками від 50 до 100 мільйонів осіб, вона не була такою летальною, як нинішній коронавірус. Вона, звичайно, не була навіть такою летальною, як пташиний грип, який 50-60%. Але вона мала величезну розповсюджуваність і величезну контагіозність. Вона охопила майже весь світ, половину світу, 40% людей, які були уражені цим захворюванням, вони заразилися. Хоча й летальність була менша, але в зв'язку з тим, що величезна кількість людей були інфіковані і потім захворіли. Тому і, зрештою, остаточний результат був такий жахливий. Таку кількість людей вона вбила. Ще зверніть увагу за тих умов, що тоді не існувало ані літаків, які літали через всі континенти. Тоді ще пасажирських літаків не було, тільки існували, здається, винищувачі, і, можливо, декілька бомбардувальників. Ще таке питання. А от якщо ми подивимось на, в принципі, як мутує грип звичайний, тобто ми ж можемо, в принципі, подумати над тим, що цей COVID-19, він просто буде мутувати і буде більш, все ж таки, небезпечний для людей. Буде COVID-20, COVID-21, 22, таке інше. Тобто, як ви оцінюєте перспективу того, що цей вірус, він мутує і що він ще більше буде розповсюджуватися, і його оця загрозлива смертність, вона буде просто збільшуватися? Дуже добре питання. Я вам казав, що існують два рідних брати цього. COVID і SARS. Значить, SARS – це назва захворювання, так? Це гостре респіраторне заболівання. Severe Acute Respiratory Syndrome – SARS.
SARS виник знов-таки в Китаї, звідки пішов і цей вірус. І теж він пішов від кажанів, пригнув з одного виду на інший вид. І SARS був вкрай небезпечним, його летальність була навіть вища, ніж цього вірусу. Цей вірус називається SARS-CoV-2. Той був перший, а цей другий. А захворювання COVID – це вже захворювання, яке викликається цим вірусом. Так от, але той SARS, в ньому відбувалися мутації, і зрештою ті мутації призвели до того, у нього випали 29 нуклеотидів з його геному, як я казав, виринково, у нього випала частина, яка призвела до того, що він втратив свою контагіозність, летальність і зрештою практично зник. Приблизно те ж саме було з іншим рідним братом, з MERS-ом, який відбувався на Середньому Сході, навколо Саудівської Аравії, в Аравії. А там було ще цікавіше. Він був з кажанів, але з кажанів він перебрався на верблюдів, а з верблюдів вже потрапив до людей. Можна було відслідкувати навіть нульового пацієнта, який зрештою захворів від верблюда, а потім почав розповсюджувати їх. Так от, в нинішньому коронавірусі, на превеликий жаль, мутації, які відбуваються, в ньому відбуваються мутації, поки що не призвели до втрати його контагіозності і його цієї агресивної дії. На щастя, вони не стали більш агресивними, тому що теоретично він міг би бути і більш агресивним, він би міг би бути більш летальним, він би міг заражати трошки інші континенти людей. Ми зараз можемо, якщо вас це буде цікавити, говорити про кого він зрештою вибирає. Ну, інфікування, напевне, відбувається, але інфікування теж проходить вибірково. Але потім захворювання відбувається більш вибірково, має свою специфіку розвитку у різних людей з різними, ну, які заразилися по-різному. От ці три найбільш відомі, найбільш небезпечні захворювання коронавірусом, SARS 2002 року, MERS 2012 і SARS-2, який почався в 2019 році, а зрештою він поширюється по світу в 2020 році, так? З них найбільш небезпечним виявився той, який менше летальний, але той, який виражає значно більшу кількість людей і розповсюджується серед більшої кількості населення і приводить до більшої біди. Дякую вам за розмову, що вийшли, все ж таки долучились до нашого ефіру. З нами в програмі був Сергій Комісаренко. Це вчений біохімік, академік Національної академії наук України. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!